В ситуації з вибухом побутового газу на Січеславській, 21, з'явилися пояснення. Причини аварії, кажуть у Криворіжгазі, це незадовільний стан вентиляції та розгерметизація системи газопостачання через спрацювання запірного пристрою. Це кран перед газовим счетчиком. Він лопнув, і система розгерметизувалась, було істечення газу во внутрі поміщення кухні. Второю причиною була нарушение системы вентиляции. Вентиляционные каналы находились в зоне ветрового подпора, то есть вентиляция на момент истечения газа не могла обеспечить трехкратный воздухообмен в час для удаления этой газовоздушной смеси, которая скопилась. Під час аварії мешканців квартири не було вдома, вікна та двері були зачинені, а епіцентром загоряння став холодильник. При включенні холодильника образовалась іскра і пройшов взрив газовоздушної смісі. 15 червня, у день вибуху, Покровське відділення поліції розпочало кримінальне провадження, кажуть у Криворіжгазі. За результатами технічного розслідування підприємство не фігурує як винуватець аварії. Втім, не може знайти порозуміння зі слідством. Несмотря на реальное положение дел, предприятие в течение короткого периода времени подверглось ряду необоснованных обысков. С целью изъятия материалов 3 августа на предприятии был проведен очередной обыск следственным отделом Покровского отдела полиции. Изъяты все личные дела сотрудников, входящая документация, компьютерная техника, что не дает возможности выполнить социальные обязательства перед трудовым коллективом, а также ответить на официальные запросы потребителей, которые обратились в ПАТ «Криворіжгаз». Дії правоохоронців на підприємстві називають незаконними і планують захищати свої права в юридичній площині. Іван Проводов, Борис Торохтій, «Цей день».